Здесь галочку и цифру рядышком. Трошки підняти. Согласны ли вы с тем, что сейчас рейтинг партии «Слуга народа» падает из-за того, что вы отказались от своего предыдущего образа, народного президента? Сейчас вы говорите о позиции законодавца. Сейчас вы... Я думаю, что питание никак не стосується выборів абсолютно. Я, честно говоря, не розумію, про що ви кажете, відказавши від якогось іміджу, чи що. Я той, хто я є, я Володимир Зеленський. І саме таким народився, таким я став. І саме за таку людину голосували. Виконує свої обов'язки згідно Конституції.